Богуславському будинку культури відбувся концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню 8 березня. Жінок привітав міський голова Віталій Хоменко. Шановні наші дорогі, хороші, добрі, милі жінки, дозвольте мені від імені всіх чоловіків Богуславщини і нашої громади привітати вас святом весни, святом 8 березня. Ви, як ніхто, чекаєте цей день на протязі цілого року, тому що ви розумієте, що з уст чоловіків будуть лунати тільки хороші, добрі, теплі слова вашу адресу, будуть весняні квіти, будуть подарунки. Хто, як не ви, заслуговуєте на цю повагу, хто, як не ви, робите чоловіків успішними і коханими, хто, як не ви, є особистістю. Тому можна говорити напередодні цього свята дуже багато хороших, добрих, теплих слів. Можна говорити віршами, можна говорити прозою, але я рахую, що ми повинні говорити не тільки напередодні, не тільки 8 березня, а ми повинні говорити кожен день, яка ти чудова, яка ти прекрасна, яка в тебе чудова посмішка, яка в тебе хороший погляд, яка ти неперевершена. Я хотів би, щоб для вас життя було свято, для вас життя було весна, тому що весною розцвітають чудові весняні квіти, тому що весна надає подих на життя. Тому я радий за те, що ми поряд з вами. Я дякую Господу Богу, що ви робите все можливе, щоб наше життя якомога було краще. Тому що я знаю, що без вас світ не милий, тому що без вас життя пусте. Тому я ще раз вітаю вас з наступаючим святом 8 березня. Бажаю вам здоров'я, тепла, добра, удачі. І я дякую Господу Богу, що ви поряд з нами. Спасибі вам, низький вам уклін. Також до присутніх звернувся депутат обласної ради Арташес Татаян. Дорогі жінки, дозвольте вас привітати іще із цим чудовим весняним святом. Я в першу чергу хотів би приєднатися до тих всіх побажань, які тільки що лунали в цьому ролику, до тих побажань, які сказав Віталій Миколаївич, і з свого боку ще раз привітати вас з цим чудовим святом. Дякуємо вам за те, що ви є. Ви нас надихаєте на ті подвиги, які ми робимо і робимо заради вас. Ви надаєте нам сил, натхнення працювати. Ви являєтесь на сьогоднішній день берегинями нашого сімейного очага. Все, що ми робимо, все те, до чого ми йдемо, це заради вас. Вам терпіння, мирного неба над головою, сімейного благополуччя, міцного кохання і здоров'я. Ще раз з наступаючим святом, з цим чудовим 8 березня наступаючим. За вагомий внесок в розвиток рідного краю жінки Богуславщини отримали подяки та нагороди від Київської обласної ради та Богуславської міської ради. Всі присутні жінки в залі отримали квіти. У фойє будинку культури свої виставки представили Богуславська школа мистецтв, Богуславський центр професійно-технічної освіти, центр дитячо-юнацької творчості, Богуславське вище училище сфери послуг, народне творче об'єднання «Роксолана» Богуславського будинку культури. На початку концертної програми присутні переглянули відеоролик, в якому чоловіки Богуслава різних професій вітали кращу половину людства з наступаючим святом. А далі був сам концерт, в якому глядачі мали змогу побачити своїх улюблених артистів. Це хореографічний колектив Skydance, Олексій Михайлов, Максим Соболенко, Андрій Павленко, Дмитро Сікаленко, гурт Надросяни, Іван Карабіненко, Максим Карпенко, В'ячеслав Цехмістров, Сергій Горобчук. Обченко, ведучий концерту Максим Карпенко та Михайло Олеоленко. Захід проведений з дотриманням усіх протиепідеміологічних норм. На вході вимірювали температуру, обробляли руки, присутні були в захисних масках і розсаджені в залі в шаховому порядку. Повний запис концертної програми ви можете переглянути на YouTube-каналі ТВ «Богуслав». Посилання під відео.